Так. Ну, тепер після того, як ви були приголомшені проведенням основної теореми, я вам скажу, що то не є наступне, що не є. От. Давайте. Ще одне доказательство. Це ми сьогодні узагальнено цю теорему будемо дивитися? Що? Узагальнено будемо теорему композиції дивитися? Ні. Навіщо зараз? Ну, я вже розповів все, що я хотів розповісти про доведення. Бо там, ну, знов таки, ці вирази, які ми одержали наприкінці, вони розглядаються абсолютно так само, як у випадку НДЮ, ніби в степені Т. Але, ну, оці дошки мені може не вистачити, тому, ну, так. Але маємо ще декілька нюансів. Перше. У нас тут рекуренти задано точною рівністю. Так. І ми одержали оцінки вигляду Т дорівнює Т перед часом. Так от, якщо у вас буде рекуренти виду, що Т від Т менше або дорівнює, тому що там написано, то теорема дасть вам оцінки в вигляді оволоку. Від того, що там написано. А відповідно, якщо буде Т від Т більше або рівня, того, що написано в системі, то відповідно оцінки виду омега оволоку від того, що написано. Тобто насправді маємо не одну основну теорему, а три основних теореми в залежності від того, що тут відбувається. Далі. Ну, це більш-менш зрозуміло. Якщо ви замінюєте точну рівність на одну мало, ну то у вас буде і фінальний вираз від Т від Н, не точна рівність, а оцінка зверху або оцінка знизу. Відповідно, там буде не тета, а о велике, чи обага велике в залежності від чого. Далі. В деяких джерелах, ну, зокрема в тому ж дискуті, основна теорема проводиться у спрощеному вигляді. Наша функція f маленька, це просто обмежена поліномна функція. То маємо що? Так, отут я точно зараз запутаюся. Значить, t від n буде тета від n в степені d, якщо t більше за логарифм. Тета від n в степені d на логарифм n, якщо d дорівнює логарифму. І тета від n в степені логарифм, якщо d менше за логарифм. Ну, погодьте, це суттєво більш спрощена форма, ніж те, що тут написано. От. Такі ситуації виникають досить часто, це, власне, коли у вас складність збірки, вона просто полінемельно обмежена. Доведіть спрощену форму, як просто застосуванням основної теореми, так можете довести її незалежно. Розглядання теореми рекурсії. Якщо знов-таки тут тету велику замінити на о велику або омега велику, ну і тут оцінки. Якщо ось тут рівність поміняти на нерівності, а тут теж відповідно маніпулювати, то і тут буде замість тет о великі чи омега велика. Да? Так, що ще треба сказати? Третє зауваження. Дивіться, у вас в третьому випадку мастер-теореми дві умови. Регулярність та полінумельно більше зростання. Так от, виявляється, що це не блужкові умови.
Виявляється, що якщо у вас функція F задовольняє умови регулярності в тій формі, яка написана, то там випливає, що вона буде зростати полінеміально більше за нестабільного типу. Але що робити, коли функція F не задовольняє умови регулярності? Маса стимати теорема не говорить. Тому взагалі не знаю, що робити в цьому випадку. Але ну, є розширений варіант основної теореми, який розглядає ще декілька випадків, які ну, підходять до третього випадку, але вже нема умови регулярності і нема полінеміального зростання. От. Ну от я їх вам випишу. Так, це у нас будуть додаткові. Значить, якщо у вас f від n, значить, що це має бути? Тет від n в степені логарифм а за основою b. Сергій Володимирович, як? Там додаткові. Там де? Там де? Це вам привиділось. Так, якусь літеру міг не вигадати на хм. Так? Що це буде? М в степені логарифм на логарифм в якомусь степені, так? Де у вас М якесь число, яке більше за мінус одиницю. От, то виявляється, що можна побудувати значення Т від М. І це буде Т від М в степені логарифм на логарифм у степені М плюс 1. Тобто ще на плюс 1 логарифм. Ну, зокрема, якщо m дорівнює нулю, то маємо другий випадок теореми, так? Але воно буде справедливе для інших варіантів. От. Там m більше мінус одиниці? Так, m більше за мінус одиницю. Строго більше за мінус одиницю. От. Ну, часто, якщо m дорівнює там, одиниці, скажімо, так? Тобто це буде ну, логарифм в одній степені, то це буде функція f, яка зростає більше за оце наш m логарифм. А не степені логарифму. Але вона зростає не полінеміально більше. Бо логарифми не можуть рости швидше за полінеміально. Але в цьому випадку ви також можете пропонувати розв'язок ДТВК. Якщо у нас функція має вистроку форму, тобто це випадок, коли m дорівнює мінус одиниці, так? То Т від n це буде... Ні, це тебе випадок, коли n дорівнює мінус 2. Це мінус одиниця. Не ось тут мінус одиниця, а тут мінус одиниця. З'являється логарифм від логарифм. От. Ну і третій випадок такий самий. Якщо f від n це буде t, так. Тут n в степені логарифм. А тут буде логарифм в степені n від n. Де m строго більше за одиницю. Тут насправді воно повинно виглядати як перший випадок, бо ця функція росте, n в степені логарифм буде рости швидше за f. Але знову таки цей зріст не полінеміально більше. Бо логарифм знов таки не може рости швидше за полінеміально. Логарифм без основи а? Да. Так і надо? Логарифм то, без основи а? Це мене вже глюкає. Ось.
Але виявляється, що хоча ось така функція росте не поліноміально швидше, а просто швидше, умови першого випадку справджуються, тут буде просто 4n рівні тета від n степені логарифму від a. От. На? Так. Ну і останнє зауваження. Хотіть. Що? Ці випадки, які ми розглядали, рекуренти, які ми розглядали, вони були такі красиві. Там щось таке однорідне, щось таке... Там завжди ділилось на рівну кількість однакового розміру задач, все таке. Але якщо ви пам'ятаєте рекуренту, точно рекуренту для алгоритму Карацубе, то там же ж не було так. Там було трохи інакше. Тут треба просто записати, що в нас існують узагальнення основної теореми. Це в першу чергу теорема Акрабазі. Це дві різні людини. Ось. Які розглядають рекуренти у формі Тобто, коли ви можете ділити на задачі різного розміру, коли ви можете додавати до цих задач якісь збурення, тобто там плюс-мінус один, насправді там збурення, вони обмежені, там щось на кшталт n поділити на логарифм квадрат з n. Тобто ну, це може бути доволі суттєві збурення. Кількість таких підзадач знову-таки довільна. От. І для рекурент такого виду, ну, знов-таки побудовані розв'язки. Тобто є аналітичний вираз, який дозволяє сказати, чому дорівнює 9n. А ми можемо просто просунути, розложити для кожного знайти d, і потім просунути? Так. Факт. У нас коефіцієнт рівний. Тобто ти розумієш, що ти розкладаєш на декілька незалежних рекурент? Так. А як ти все до даних розкладаєш? В кінці просто. А потім, коли ти будеш повертатись на другий рівень дерева, в тебе в кожному даному знову буде ось усі використовуватися. Це рівно, а в нас там барні степені і... Чи... Ні, ну це рекурентна. Це не загальний вид функції теорії. А, це не... Це рекурентне співвідношення, воно вчислюється через попереднє значення. І щоб довести цю теорему, там вже дійсний аналіз, там вже інтеграли, там вже там, перехід від дискретних функцій до неперервних. А якщо я потім розложити, що? Ну, котик, на що я тобі відповім? Не знаю. Можливо. Але просто воно не буде. Ну, я би знав. То там вже все... Ну, знов-таки, це вже вищий мілотаж. Тобто це таке узагальнення методології, методи декомпозиції. Ось. Зазвичай... Ну, от саме таких рекурентних співвідношень не виникає. Зазвичай можна, ну навіть якщо воно таке складне виникло, якось його спростити, там, якимись двох методів, чи то основну теорему застосувати, чи то дерево рекурсії, і спробувати знайти розв'язок, а потім методом підстановки цей розв'язок довести вже для загальної рекуренти без спрощення. Ймовірно, що ви натрапите на рекуренту, яку треба так в базі розв'язувати, але не досить велика. Ось.
Але ми повинні знати, що таке є. Чи основною теоремою, насправді, аналітичні результати тут не завершуються. Ну, на сьогодні, мабуть, все. Вже почав.